звати Перелома Ярослав. Ми зараз знаходимося в село Хотів. Це мій маленький світ, в якому я живу, від якого я кайфую, від якого я отримую задоволення. Ми навчаємо дітей єдиноборствами ММА, бойове самбо, греплінг, джиу-джитсу, кікбоксинг. У нас повністю все. Перший кейс – це Артур Азманов. Це чемпіон світу з бойового самбо. Це чемпіон України, який в 17 років поїхав і виборов ліцензію на чемпіонат світу 18-21. Завершив досрочно. Він спарингував Артемом з Латвії. Це перший, хто наніс Макгрегору Конору пораження. Артуру було 16 років, він з ним боровся на равних, і той був дуже вражений. А коли він узнав, що йому 15 років дитині, він просто не повірив. Він взагалі вражений, і у Артура були дуже-дуже великий потенціал. Ми мріяли попасти в UFC. Він вигравав багато міжнародних змагань. Травми вони можуть за любим прийти і забрати цю мрію. Потім в мене були дуже круті два брата Захаревича, вони теж оба чемпіони світу. Вони дуже-дуже круті, потужні. Тільки коли вони переїхали в Канаду, Вові сповнилось 16 років, це старший брат. Він виступав по джиу-джитсу, він з 16 років став чемпіоном Канади. Цей міжнародний турнір він виграв в фіналі по бразильському джиу-джитсу. Перший раз виступає по бразильському джиу-джитсу у бразильця. 1-0, він виграв в фіналі і став чемпіоном цього міжнародного змагання. У нас є Гордій Михайленко, іменно що одразу побачив потенціал. Особливо, як ми поїхали в США минулого року, нам 5 разів міняли суперників. І по фіналу, тобі ж ми були в Іспанії, він виграв чемпіонат світу з комбо-дзюдзюцу в ваговій категорії 40 кг. І ми додавалися в Америці 42 чи 40, щоб він опять дрався. Ми приїхали в Америку, нам сказали, от буде суперник 45 кг. Потім сказали 50, він б'ющий, він не бореться. А по ітогу дали чемпіона Америки з греплінгу, з DCC, це джиу-джитсу, і який важив 54,6 кг, щось таке. Різниця була дуже велика. І Гордій його виграв достроково, трикутником задушив, той уснув. У нас головна ціль – це щоб вони займалися спортом, щоб вони розвивались, їздили по світу. У нас дуже багатий опит по міжнародних змаганнях. У нас за рік більше 10 виїздів за кордон. Я рахую, 99% я тим став чоловіком, який я ще став, все благодаря моєму батьку. Він став мастером спорту міжнародного класу з вільної боротьби. Він був призером Союзу, чемпіоном 7-кратним України з вільної боротьби. Він боровся в супертяжкій вазі. І йому дуже багато спорт допомагав по життю. Він коли знав, що його вже не буде, не стане, бо він захворів, він попросив, щоб не влазили ні в кримінал, не займалися тим, чим не треба, а щоб займалися спортом. І в нього була дуже велика мрія. Там, де я тренував останні 4 роки, потім ми перебрали сюди, я тренував в себе вдома. В нього була мрія там тренувати дітей повністю, залив перекриття, щоб можна було тренувати. У нього був такий план, але він ще до нього не дійшов, бо він просто не встиг. 47 років батька не стало. Я думаю, що він би тренував, бо він хотів тренувати по вільній боротьбі. Вийшло так, що у нас стали складності з спортзалом, там, де ми тренувалися. Там не було опалення, і треба було як-то виходити з ситуації. І мені мама каже, що ти, давай вдома. Дом старий, перекриття хороше. Я не уявляв, що до мене буде стільки ходити дітей тренуватися. Раніше у мене якась була така більше закрита секція. Я тренував там 5-6 до 10, і в мене половина з них були чемпіони світу. Пам'ятаю, десь на $7000. Все обустроїли, мені ще хлопці допомагали. А потім це вже як циганське радіо. Один прийшов, другий прийшов, третій. Я ніколи грошей не брав за тренування. Це абсолютно були безкоштовні тренування. Кожен день я зрозумів, що треба відкривати зал, щоб була хороша локація. Плюс було стільки дітей, що їх просто не було місця
Ми там боролися в 3-4 заходи чи відпрацьовували. Ми з Артемом познайомилися через Ніколая. Я дзвоню Ніколаю, всім тоді беру телефон, наярюю, кажу, хто може хтось знаєте, хто може профінансувати, допомогти. Нікому не позвонив, не сказав, візьміть, допоможіть. А може, знаєте, хто мав би вложитися, от проєкт є такий крутий, соціальний, що коштів не беремо за тренування. Коли я дізнався, що Слава тренує 43, зрозумійте, 43 маленьких, але ж з прагненням до перших місць чемпіонів в себе вдома на чердаку трьохповерхневого будинку, і його матір підтримує його в цьому, це зацепило мене по-справжньому. Брат сказав, що я знайшов приміщення, ми поїхали, подивилися. Це були ужасні умови. Спілкуючись тільки онлайн, коли ми почали дискутувати на тему того, яким може бути зал, які досягнення можуть бути завдяки нашим сумісним зусиллям, які проекти він бачить у перспективі. Це стало зрозуміло, що стартуючи з невеликого залу, можна досягти досить експресивних результатів. Взагалі те, що тут було. Труби були над головами, треба було пригинати, щоб пройти. Ми відсюди вивезли тільки там з 300 квадратів, ми вивезли там більше 50 мішків мусора. Під ногами була земля, тут навіть не було ні бетону, нічого. І це все робили з нуля. В реалізації цього проєкту була та є задіяна команда небайдужих спеціалістів, тому результати, які демонструвалися, вони були очікувані. Але ж коли перший раз я приїхав в фінальний результат, то це було вау. І ми друг друга дуже доповняємо, тому що Артем теж займався спортом в свій час. В моєму житті взагалі є дві основні дисципліни. Це, по-перше, плавання, а по-друге, це бокс. І, мабуть, наразі це група здоров'я, завдяки якої я підтримую свою фізичну активність, тому що саме завдяки фізичній активності в тебе є більше шансів на досягнення розумові. Той шлях, що я хотів пройти, у мене багато моментів, і мені не дозволило його пройти так, як я хотів. Тому що не було ні фінансування, нічого. Я думаю, нас з Артемом об'єднує те, що в мене є там час, в нього є ресурс, і зможемо зробити так, щоб ці діти отримали по максимуму, їздили по всьому світу, виступали, представляли нашу державу, Україну. І, на мій погляд, ми маємо можливість і повинні закрити ті прогалини, які були в нашому дитинстві в тому числі. Зараз у них дуже-дуже велика мотивація, тому що у нас є дуже гарні, потужні партнери, які нам допомагають. Діти знають, що якщо вони навіть кудись відберуться, вони туди поїдуть за кордон. Наразі ніхто не може на 100% дати відповідь, що буде. Але ж зрозуміло одне, що в подальшому буде тільки краще, більше та сильніше. Так? В нас не згасає жага в лідера та тренера, і є увесь необхідний матеріал тих дітей, які можуть ставати чемпіонами. Більше 10 чемпіонів світу, більше там 20 чи може навіть більше чемпіонів Європи. Чемпіонів України, я не знаю, навіть не буду вам обманювати, більше 50-60, може навіть до 100. Якщо не брати конкретно одну людину, що там він чемпіон України. Одна людина може бути 10-кратна чемпіонка чи 15-кратна по різним видам спорту. І я не хочу, навіть не буду вам врати. Но коли ми з Артемом знайомились, у нас ровно за один рік, за 365 днів, було 300 золотих медалей з усіх видів спорту ровно за один рік іменно мого закладу, коли я тренував вдома. В цьому році у нас дуже насичена програма. В цьому місяці вже на чемпіонат Європи з греплінгу у нас відібрався учень. Через 2 місяці наш турнір, ми відкриваємо лігу. В серпні у нас чемпіонат світу в Абу-Дабі у нас відібралось 4. В вересні кубок
по комбо-дзюдзюцю в Кореї. 2 чемпіонати світу, я не знаю, де вони будуть проходити. Один знаю в Чехії, в кінці року в Америку, в Чикаго. Я везу команду, збірну України проти збірної Америки. Спорт як таковий – це те, завдяки чому будується, на мій погляд, характер, формуються стимули у житті та у тому числі з'являються можливості. Величезна кількість спортсменів, і саме в бойових мистецтвах, які досягли якихось високих результатів, це хлопці з вулиці. Тобто ті люди, які не мали можливості навіть для внесків фінансових, навіть на мінімальні гроші. Але ж в них був той самий потенціал, який був необхідним для досягнення мети. Тому наразі саме одною з основних концепцій та основних підкупуючих мене особисто речей, чому ми робили це, було саме безоплатний доступ до залу, до клубу для тих людей, які дуже хочуть. Яке я бачу майбутнє нашого закладу, це ми будемо максимально їздити на міжнародні змагання, цього буде дуже крутий рост. Ось, на мій погляд, зал – це теж для багатьох альма-матер. Місце, де вони познайомились зі своїми друзями, дізналися щось нове. Люди повертаються в свій альма-матер, виникає таке почуття, коли твій альма-матер дуже високого рівня. І наразі наша головна мета – це зберегти те, що є, забезпечити стабільну атмосферу, яка надасть учню можливість повернутися в свої спогади і побачити розвинутий клуб. Це дуже важливо. Заходимо на Інстаграм «Переломи ММА», дивимось ролики, не тільки діти, да й батьки. І чекаємо вас всіх у нас в залі. Перелом Файтинг Академія. І не гайте час.